Жителя Керчі покарали за те, що назвав війну проти України війною. 35-річного чоловіка оштрафували на 30 тисяч рублів, звинувативши в нібито дискредитації російської армії. На особистій сторінці у соціальній мережі він висловив свою незгоду із воєнними злочинами окупантів. В окупованому Криму регулярно штрафують людей, які на своїх сторінках у соцмережах виступають проти російської агресії. Днями окупаційний Красногвардійський суд за цією ж статтею покарав голову ЦВК Курултаю Заїра Смедлю. Йому виписали штраф у 40 тисяч рублів за слова «Скільки ще має загинути жінок і дітей, щоб світ відрізнив геноцид від спецоперації». Попри покарання, люди продовжують висловлювати незгоду. Місцями з'являються протестні написи, а в окупованій Алушті навіть помітили листівки із порівнянням путінського режиму із нацистами. Вот такі от розклеєні фотографії. Вот первая школа, вот этот партизанский дом, вот партизанская 17.